Судове засідання оголошено продовженим. Судове засідання з'явились прокурор Коломієць, підозрюваний Храбачевський, захисник підозрюваного Вольвак. Слідчим суддею вивчено матеріали кримінального провадження. І прокурор, до вас в доповненнях запитання є у слідчій суді. Надайте пояснення все-таки ще раз по ризикам. Які, на вашу думку, наявні ризики і чим вони підтверджуються? Ваша честь, одним з основних ризиків це є ризик переховування від органів досудового розслідування та такий ризик він не є безпідставний, оскільки Храбачевський не з'являвся за викликами слідчого для надання пояснень. Також є коментарі в пресі його адвокатів, які повідомляли про те, що до моменту вручення підозри вони повідомляли про те, що вони також не можуть встановити його місце знаходження. Також у Храбачевського неодноразово слідчий йому телефонував, у нього був відключений телефон. У зв'язку з цим є всі підстави вважати, що такий ризик, як переховування від органів досудового розслідування, він не є безпідставним. І він є основним ризиком. Також, ваша честь, хочу сказати ще про ризик щодо впливу на свідків. Якщо не застосувати до Храбачевського запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту, Храбачевський матиме все-таки можливість спілкуватися з ними і все-таки може якось впливати для того, щоб вони змінили свої показання. Також він може впливати на потерпілого в даному кримінальному провадженні. У зв'язку з чим своє клопотання я підтримую в повному обсязі, також прошу дозволити. Доповнення будуть? Так, доповнення. По-перше, хочемо зазначити про те, що відповідно до статті 194 про Кримінального процесуального кодексу суддя при вирішенні питання вирішує, чи є обґрунтованою підозра в вчиненні даного кримінального правопорушення. У підозрі, яка була надана суду, та по питанні про застосування запобіжного заходу є посилання на закон про поліцію. І є цитата з статті 1 цього закону, який стаття 1 Закону України про поліцію. Поліція в Україні – це державний озброєний орган виконавчої влади, який захищає життя, здоров'я і далі по тексту. Але такого закону взагалі не існує. Є закон про національну поліцію, відповідно до статті 1 якого національна поліція – це центральний орган виконавчої влади, який служить суспільству шляхом забезпечення охорони прав і свобод людей. Тобто на стадії досудового слідства слідчим не було з'ясовано, чи є взагалі суб'єкт кримінального правопорушення, об'єкт в даному випадку працівник правоохоронного органу, оскільки в законі про національну поліцію не встановлено, що працівники поліції є саме суб'єктами правоохоронного органу, тому що структура не прийнята відповідний нормативно-правовий акт. Крім того, хочу зазначити про те, що в матеріалах справи не міститься ані посилань про те, що він є працівником поліції, ні його посвідчення, ані жетону, відповідно до навіть про закону про національну поліцію. Крім того, хочу зазначити про те, що протоколами допиту потерпілого, протоколами допиту свідків, які були проведені в рамках даного кримінального провадження, взагалі не розписується подія саме злочину, передбаченої частиною 2 статті 342. В чому ж полягав опір, яким чином він відбувався? Є посилання на загальну подію злочину, подію, яка трапилась 7.02. Але в даному випадку говорити про те, що є обґрунтована підозра, в даному випадку немає підстав. Крім того, хочу зазначити про те, що ризики не доведені у зв'язку з тим, що належних доказів і допустимих до суду не надано, чи є ризики, які необхідно встановити відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу України. У зв'язку з тим вважаємо, що в даному випадку
клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту є передчасним та не відповідає обставинам справи. Крім того, ми до цього часу ще не зрозуміли, в якому статусі перебуває мій підзахисний. Все. Сідайте, будь ласка. Храпачевський, у вас є доповнення? Немає. Суд видаляється до нарадчої кімнати. Прошу встати. Ухвала 1 березня 2016 року слідчий суддя Голосіївського районного суду міста Києва Хоменко при секретарі Котович з участю прокурора Київської міської прокуратури №1 Коломієць, захисників Вольвака, Гончарова, розглянувши в приміщенні Голосіївського районного суду міста Києва, внесене в рамках кримінального провадження номер 120 161 301 301 96 старшим слідчим слідчого відділу Голосіївського управління поліції, Головного управління Національної поліції в місті Києві Негориця, погоджено прокурором Київської місцевої прокуратури №1 Коломієць клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту до Храпачевського Ростислава Павловича, підозрюваного у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 342 Кримінального кодексу України, встановив. Старший слідчий слідчого відділу Голосіївського управління поліції, Головного управління Національної поліції в місті Києві Негориця, за погодженням з прокурором Київської місцевої прокуратури №1 Коломієць, звернувся до суду з клопотанням про застосування запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту до Храпачевського, який підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 342 Кримінального кодексу України. В обґрунтуванні клопотання зазначив, що в провадженні слідчого відділу Голосіївського управління поліції, Головного управління Національної поліції в місті Києві знаходяться матеріали досудового розслідування, внесеного до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером 120 161 301 0019 69 за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 342 Кримінального кодексу України. Вказав, що у вчиненні даного кримінального правопорушення підозрюється Храпачевський, що стало підставою для внесення відносно нього повідомлення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 342 Кримінального кодексу України в рамках кримінального провадження номер 120 161 301 0019 69. Зазначаю, що місце знаходження Храпачевського не встановлено, останній до слідчого відділу не з'являється, тобто переховується від органів досудового розслідування з метою ухилення від кримінальної відповідальності. Також вказав на наявність ризиків, передбачених статтею 177 Кримінального процесуального кодексу України. Зокрема, у органу досудового розслідування є достатні підстави вважати, що Храпачевський буде намагатися в подальшому переховуватись від органів досудового розслідування та суду, знищити, сховати або спотворити будь-яку з речей чи документів, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення, незаконно впливати на потерпілого, свідків, перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, вчинити інше кримінальне правопорушення. Вважає, що застосування запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту забезпечить запобігання встановленим ризикам. Враховуючи, що Храпачевський зареєстрований та проживає по вулиці Зеленій, 4 в місті Куерка Київської області, не має на утриманні недієздатних та неповнолітніх осіб, не працевлаштований, не навчається, його перебування під домашнім арештом не виключається. В судовому засіданні прокурор клопотання підтримала з підстав вказаних у ньому та просила його задовольнити. Підозрюваний та його захисники проти задоволення клопотання заперечують, посилаючись на недостатність обґрунтованості підозри, неналежне її вручення та відсутність ризиків, передбачених статтею 177 Кримінального процесуального кодексу України. Також, на думку захисту, слідчим не доведено, що більш м'які запобіжні заходи не зможуть запобігти ризикам у поведінці та діях Храпачевського. Дослідивши матеріали, якими обґрунтовується клопотання, матеріали кримінального провадження, вислухавши думку прокурора, підозрюваного та його захисників, слідчий суддя приходить до наступних висновків. 23 лютого 2016 року в єдиному реєстрі досудових розслідувань зареєстроване кримінальне провадження номер 120 161 301 0019 69 за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 342 Кримінального кодексу України. 24 лютого 2016 року Храпачевському в порядку статті 278 Кримінального процесуального кодексу України повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 342 Кримінального кодексу України у кримінальному провадженні номер 120 161 301 0019 69. При цьому слідчий суддя виходить з того, що відповідно до статті 278 Кримінального процесуального кодексу України письмове повідомлення про підозру вручається в день його складення слідчим або прокурором, а у випадку неможливості такого вручення у спосіб, передбачений цим кодексом для вручення повідомлень.
Відповідно до статті 111 частини 1 Кримінального процесуального кодексу України повідомлення у кримінальному провадженні є процесуальною дією, за допомогою якої слідчий, прокурор, слідчий суддя чи суд повідомляє певного учасника кримінального провадження про дату, час та місце проведення відповідної процесуальної дії або про прийняте процесуальне рішення чи здійснену процесуальну дію. Повідомлення у кримінальному провадженні згідно частини 3 статті 111 Кримінального процесуального кодексу України здійснюється у випадках, передбачених цим кодексом, у порядку, передбаченому главою 11 кодексу, за винятком положень щодо змісту повідомлень та наслідків неприбуття особи. Згідно частини 1 статті 135 Кримінального процесуального кодексу України особа викликається до слідчого прокурора, слідчого судді, суду шляхом вручення повістки про виклик, надіслання її поштою, електронною поштою чи факсимільним зв'язком, здійснення виклику по телефону або телеграмою. Як вбачається з матеріалів клопотання, слідчим здійснювався виклик Храпачевського по телефону 23 лютого 2016 року з метою проведення слідчих дій, але Храпачевський на телефонний дзвінок не відповів. Та 24 лютого 2016 року адвокатові Вольвах для передачі Храпачевському було вручено повістку про виклик з метою проведення слідчих дій на 24 лютого 2016 року на 17 годину. Однак Храпачевський в зазначений час до Голосіївського управління поліції не з'явився, що підтверджується відповідними рапортами. 24 лютого 2016 року складено письмове повідомлення про підозру Храпачевського за частиною 2 статті 342 Кримінального кодексу України в кримінальному провадженні номер 120-161 301-1969, яке 24 лютого 2016 року направлено Храпачевському за місцем реєстрації проживання останнього, про що свідчить опис складення у цінний лист, фіскальний чек про оплату поштового відправлення. Таким чином, в матеріалах кримінального провадження є достатні дані, що підтверджують наявність у Храпачевського статусу підозрюваного за частиною 2 статті 342 Кримінального кодексу України у кримінальному провадженні номер 120-161 301 301-1969. Під час розгляду клопотання слідчим суддею встановлено наявність обґрунтованої підозри у вчиненні Храпачевським кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 342 Кримінального кодексу України, що підтверджується, зокрема, даними протоколу допиту потерпілого Лопатіна від 23 лютого 2016 року, даними протоколу проведення слідчого експерименту за участю потерпілого Лопатіна, даними протоколу допиту свідка Никитюка від 24 лютого 2016 року, даними протоколу допиту свідка Фещенка від 24 лютого 2016 року. Відповідно до практики Європейського суду з прав людини, факти, які є причиною виникнення підозри, не повинні бути такими ж переконливими, як ті, що є необхідними для обґрунтування обвинувального вироку чи просто висунення обвинувачення, черга якого надходить на наступній стадії процесу кримінального розслідування. Рішення Європейського суду з прав людини в справі Мурей проти Сполученого Королівства від 28 жовтня 1994 року. Слід зауважити, що слідчий суддя на даному етапі провадження не вправі вирішувати ті питання, які повинен вирішувати суд під час розгляду кримінального провадження по суті. Зокрема, оцінювати докази з точки зору їх достатності і допустимості для визнання особи винною чи невинною у вчиненні злочину. При цьому слідчий суддя не виключає ризику, передбаченого пунктом 1 частиною 1 статті 177 Кримінального процесуального кодексу України, зокрема те, що підозрюваний Храпачевський може здійснити спроби переховуватись від органів досудового розслідування та або суду, однак враховуючи дані, що характеризують його особу, зокрема те, що останній раніше не судимий, має зареєстроване місце проживання в місті Боярка Києво-Святошинського району Київської області та проживає за адресою міста Боярка Києво-Святошинського району Київської області, вулиця Зелена, 4, разом з сім'єю, слідчий суддя вважає, що даний ризик є мінімізованим. Відповідно до положень частини 4 статті 194 Кримінального процесуального кодексу України, якщо при розгляді клопотання про обрання запобіжного заходу прокурор доведе обставини, передбачені пунктами 1 і 2 частини 1 цієї статті, наявність обґрунтованої підозри у вчиненні підозрюваного кримінального правопорушення, наявність достатніх підстав вважати, що існує хоча б один із ризиків, передбачених статтею 177 Кримінального процесуального кодексу України, на які вказує слідчий прокурор, але не доведе обставин, передбачених пунктом 3 частини 1 цієї статті, недостатність застосування більш м'яких запобіжних заходів для запобігання ризику або ризикам, зазначеним у клопотанні, слідчий суддя, суд має право застосувати більш м'який запобіжний захід, ніж той, який зазначений у клопотанні, а також покласти на підозрюваного обвинуваченого обов'язки, передбачені частиною 5 статті 194 Кримінального процесуального кодексу України. За таких обставин, оскільки під час судового розгляду не доведено, що застосування більш м'якої міри запобіжного заходу неможливе для запобігання ризиків в кримінальному провадженні, враховуючи відомості про особу підозрюваного, беручи до уваги посилання сторони захисту на наявність у Храпачевського соціальних зв'язків,
реєстрації в місті Боярка Києво-Святошинського району Київської області з урахуванням віку підозрюваного та тяжкості кримінального правопорушення, у скоєнні якого він підозрюється, слідчий суддя приходить до висновку про необхідність відмови в задоволенні клопотання з одночасним застосуванням відносно Храпачевського більш м'якої міри запобіжного заходу. При цьому слідчий суддя вважає, що для забезпечення виконання підозрюваним обов'язків, покладених на нього Кримінально-процесуальним кодексом України, необхідно обрати відносно нього запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. З метою забезпечення дієвості даного кримінального провадження виникає необхідність одночасного покладання на підозрюваного Храпачевського, передбачених частиною 5 статті 194 Кримінально-процесуального кодексу України, обов'язків. Враховуючи наведене та керуючись статтями 111, 135, 176, 177, 178, 179, 184, 194, 196, 276, 279 Кримінально-процесуального кодексу України, слідчий суддя ухвалив в задоволенні клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту підозрюваному у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 342 Кримінального кодексу України Храпачевському Ростиславу Павловичу відмовити. Застосувати щодо підозрюваного Храпачевського Ростислава Павловича 4 листопада 1991 року народження, уродженця міста Боярка Києво-Святошинського району Київської області, проживаючи за адресою міста Боярка Києво-Святошинського району Київської області, вулиця Зелена, 4, запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Покласти на підозрюваного Храпачевського Ростислава Павловича наступні обов'язки: прибувати за кожною вимогою до слідчого прокурора і суду, не відлучатися з населеного пункту, в якому він зареєстрований та проживає, без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляти слідчого прокурора чи суд, залежно від стадії кримінального провадження, про зміну свого місця проживання, не відвідувати місця, в яких здійснюється реалізація алкогольних напоїв, докласти зусиль до пошуку роботи. Контроль за виконанням ухвали покласти на слідчого. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до апеляційного суду міста Києва протягом 5 днів з дня її оголошення, а підозрюваним в цей же строк з моменту вручення йому копії даної ухвали. Слідчий суддя підпис є.